Самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, невтомно повторюють медики. Знають про це й закарпатці, однак нерідко нехтують застереженнями лікарів. Я займаюся самолікуванням, тому що я не прописана в Ужгороді, а частна клініка для мене інколи дуже дорога. Я думаю, деколи можна і самому залікувати, але коли вже це затягується на довгий період, то я думаю, варто відвідати лікаря все-таки. Ну, коли як? Скоріше вдома. У мене таких особо великих захворювань немає, так що чайочками вдома. Ще одне золоте правило – щорічний профогляд. Закарпатці кажуть, раз у рік відвідують медиків, адже цього вимагають на роботі. Ну, я давно не була, чесно скажу. Єдине, що я відвідую кожних півроку гінеколога, тому що в моїй сім'ї стикалися з такими проблемами. Я знаю, що це дуже важливо для жінки. Так, щоб ви собі знали, от перед вами стоїть людина, яка щороку проходить медогляд. Я йду, тут сьогодні йду до свого лікаря, беру на певну поліклініку, проходжу. Перший кардіограма – раз, це свята є святих. Друге – холестерин, третє – цукор. Кожна людина знає свої особисті проблеми. Наприклад, я знаю, що з приходом весни, з цвітінням різних дерев або квітів, я відчуваю це. І я наперед записаю себе різними таблетками проти алергії. Є у жителів області свої правила, які допомагають жити здорово. Зокрема, радять правильно харчуватися та займатися спортом. Ми дбаємо про своє здоров'я, займаємося спортом, стараємося, слідкуємо за харчуванням, все таке, і здоровий сон. Думаю, це одне з основних завдань. Так. Ходите до яких лікарів? До терапевта. Ну, я знаю. Саме скоріше до терапевта. У мене просто така робота була, що я мусила ходити. Здоров'я і честь бережи з молоду. Так от я вам не хвалюся. Мені 79. Так. Я в своєму житті в роті не мав цигарки. Алкоголем себе обмежую. І везу березий спосіб життя. Кожен ранок я роблю в силу можливості зарядочку. Якщо сніг, я 3 кілометри я ходжу по місту. Ну, я не вживаю алкоголь, ніколи не вживала і не курю. Ну, і, мабуть, це все, що я роблю, тому що я спортом не займаюся. Єдине, що я роблю, це на велосипеді їжу. Режим харчування – 2 літри води в день, менше жирної їжі, більше прогулянок на свіжому повітрі, а ще здоровий сон. 5 простих правил здоров'я від закарпатців. Однак не варто нехтувати й медичним профоглядом. Уникайте стресових ситуацій та будьте здорові!